сьогодні день художника. І зізнайтеся, чи малювали ви на уроках, коли вам сумно? Чи малювали ви у стресовій ситуації? Чи взагалі малювання рятує вас від якихось таких поганих думок? Чи малювали на партах, чи малювали в книгах, це також можна перелічити. І, до речі, сьогодні нас завітала художниця Анастасія Мірошніченко. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми ще раз вітаємо вас з професійним днем. Хочемо побажати, нехай малюнки лише створюються і надихає вас для нових ідей. Дякую. Давайте розпочнемо з того, взагалі, як ви прийшли в цю спеціальність, в цю творчість, а можливо, це навіть стало вашою роботою? Ну, з самого початку у школі зовсім так несподівано я вирішила стати художником, тому що всі думали, що я піду насправді у математику, це добре виходило, але у якийсь момент я почала дуже активно малювати і вирішила поступити на спеціальність художник. Тобто зараз я навчаюся на першому курсі магістратури, тобто ще навчаюся, але в процесі створюю картини на замовлення. Вже було дві виставки, одна очна, друга заочно, дистанційно у наших реаліях зараз. А почекайте, можна так. Виставки на яку тему, який жанр, що це? Я малюю у власній стилістиці, це декоративна така примітивна стилістика, там, де я зображую людей і різні там цікаві соціальні такі ситуації. Так сказати, художник-соціолог, так? Можливо, так. А що саме малюєте, якщо брати вже ось цю вашу тему? Угу. Що саме там, крім будинків, там соціальне щось? Я малюю відношення людини із самою собою. Тобто мені подобається досліджувати психологію людини, психологію того, що відбувається як всередині людини, так і як це... Те, що всередині, впливає на її взаємодії ззовні. Це ваша картина, правильно? Там пише «Ти радість, сила, любов, сенс». Це якась афірмація, я б сказала. Можливо. Так, так. Це картина-афірмація. Справа в тому, що ось навіть 4 роки назад я ходила в арт-студії, навчалася. Зараз я працюю у арт-студії 22 Art Hub, і там дуже такий... популярний запит – це картини афірмації. Це стосується арт-терапії, тобто коли люди хочуть прийти, розслабитися, ми просто даємо фарби, як направляємо у плані того, які кольори брати, чи щось подібне. Люди щось створюють, а потім пишуть те, що вони б хотіли так собі сказати, тобто щоб собі мати, і потім ці картини, це можна використовувати як талісман. А ще кажуть, що деякі кольори якось... символізують твій настрій. Ось, наприклад, там чорний, червоний, і ти під яким настроєм хочеш малювати, відповідно, такі кольори і вибираєш. Наприклад, а якщо любиш чорний, тобі просто подобається, але в цілому людина ти позитивна. Це що означає? Є таке, дійсно. Але, я так скажу, тобто, навіть якщо спостерігати за дітьми, за віком є дуже такі цікаві тенденції, як змінюються побажання дітей у кольорах. Тобто, кожна дитина майже переживає там період, що їй подобався чорний, майже всім подобався червоний. Це зазвичай там вік перших-третіх класів. Ось, наприклад, який ваш улюблений колір зараз? Червоний. А у дитинстві? Червоний, проте зараз з'явився ще фіолетовий і жовтий. А ваш? Мені здається, жовтий. Жовтий, так. До речі, жовтий – це один із таких непопулярних кольорів, тобто його зазвичай дуже рідко обирають. А червоний і фіолетовий – це один із таких найпопулярніших, і який навіть у студії люблять малювати. А чи можна ви сказати, наприклад, що цей колір може говорити за себе, коли люди його обирають? Чи розбираєте ви з цієї точки зору? Зазвичай це розбирається у поєднаннях. Тобто, якщо людина любить, наприклад, там червоний, чорний, там фіолетовий, щось таке, це зазвичай дуже часто зустрічається у підлітків. Тобто, це такий трошки бунт, яскравість, тобто щось подібне. Жовтий – це означає, що людина відкрита до якихось нових експіринсів, тобто чогось такого, що вона загалом оптиміст, екстраверт, позитивна, тобто щось подібне.
Це про мене ось такого, як на ладоні. А якщо говорити не про кольори, а також і про техніки, mm-hmm. знаєте, от, наприклад, ви запитали про колір, а я згадала, що, наприклад, я, якщо буває, що малюю, то малюю олівцем. Мені подобається просто створювати контур. Чи може саме техніка говорити також про якісь емоції, почуття? Знаєте, є у художників таке поняття, тобто хтось графік, хтось є живописець. А графіки малюють, ну, так, вони люблять лінії, вони люблять щось обережно, тобто щось творити чисто контур, там, якщо і щось замалювати, то так обережно-обережно там щось витюкати. Якщо людина живописець, то навіть якщо, ну, там, хтось приходить на заняття, то це одразу видно, це береться фарба так сміливо на весь холст, тобто так. Тобто це каже скоріш про риси характера також. Тобто А ви крейдою малюєте, правильно, зараз? Зараз я малюю сухою пастеллю. Ага. Це така, як традиційна вправа в арт-терапії. Потрібно намалювати будинок, небо і дерево. А чому саме так? Будинок, дерево, небо? Це також один із таких стандартних наборів. Іноді просять дітей намалювати сім'ю, іноді, ну, зазвичай краще за все, там, заходить, так скажімо, це пейзаж ага. якийсь, тобто... Так. Я не знаю чому, але в мене в голові виникло таке, що потрібно за життя побудувати будинок, посадити дерево і піти в небо. Дуже позитивно. Дуже завершення. А дивіться, а те, що от ви зараз малюєте, це в принципі ви даєте завдання таке кожній людині, коли приходить до вас. Ну, знаєте, от коли приходять, треба щось розпочинати. Так, так. І, можливо, є якийсь, знаєте, такий початковий етап. Намалюйте це, якщо цим, ну, все вийшло, йдемо далі. Ага. Ну, зазвичай, оскільки у студію приходять в основному дорослі люди, які хочуть вік? Так. З 25 до десь, я думаю, 45. Ух ти. Ну, тобто, така досить Ти ще не підходиш. Ти доросла ще. Ну, десь такий вік приблизно. І зазвичай приходять люди розслабитися. Тобто, вони приходять щось відпочити, виплеснути якісь свої емоції. І дуже популярна, до речі, інтер'єрна картина. Ось чому я, ну, принесла це як приклад. Тобто, це можна не тільки намалювати, відпочити, щось там психологічно собі поправити, так скажімо. Це можна потім повісити дуже гарно собі на стіну. І мотивувати себе, так ще? Так, так. А ось ці фрази, це люди самі їх придумують, створюють, що у вас є якийсь перелік, ну, знаєте, просто арт-терапія. У моєму розумінні, так, ми займаємося творчістю, а потім, можливо, це людина або причетна до психології, допомагає тобі якось позбутися зайвого, розслабитися. Чи це просто арт-терапія, що людина зробила творчість, заспокоїлася і пішла? Ви знаєте, ну, от навіть як психологи працюють. Психологи, вони ніколи не дають якихось, ну, прямих, там, прямого напрямку до дії. Тобто вони направлюють і вони людину провокують, щоб вона сама знайшла шлях, як саме їй краще там вчинити у тій чи іншій ситуації. Тобто, ну, моя задача навіть у студії, наприклад, це людину направити, зробити так, щоб результат їй сподобався, зробити найголовніше так, щоб процес сподобався. Тобто приходять за творчістю, потім вже в період цього створення своєї картини вже людина щось сама для себе розуміє, правильно? Так, так. А ось дивіться, якщо, наприклад, це має бути разове заняття, чи це якимось курсом, якось ви споглядали за тим, хто до вас приходить? Іноді приходять разово створити, коли приходять за результатом. Тобто, ну, приходять, кажуть, там, мені потрібна там картина «Подарунок бабусі», ну, наприклад. А іноді приходять, малюють для себе, потім приходять ще, потім питають там щось, можливо, там бачать картини інших, тому що ми працюємо олією в основному. Олія сохне десь від тижня по два тижні, і завжди учні бачать, ну, картини один одного, і дуже часто така ситуація, що приходять, малюють щось одне, бачать потім композицію іншого, і, о, я хочу щось таке саме. Тобто, ну, це такий цикл, люди зазвичай так затримуються. А можемо ми щось помалювати, доповнити вашу картину? Ми так на вас дивимося, так. Ви так малюєте так прекрасно, а мої художні здібності всі знають, вони прекрасні. Коли малюєш палку-палку огірочок, так? І вийшов космос, ось, наприклад. Давайте якесь завдання для мене, я це... Давайте цим кольором
ось тут буде небо, як ви відчуваєте, як бачите, але можна брати інші кольори. Я б дав би трішки ще помаранчево, щоб, типу, для захід сонця, ось тут такий буде. Ось тут все, що є, є рожевий такий для заходу. Ангеліна, це для тебе сьогодні колір, до речі. Це сьогодні взагалі мій колір. Я хотіла вас запитати, поки Солесь буде там на арт-терапії, скільки взагалі вона триває? І от те, що все ж таки хочу допитатися у вас, це разово чи ви радите? Пройдіть там курс 3 дні чи 5, чи якось ви аналізуєте, кому скільки потрібно? Ну, зазвичай це індивідуально, але, ну, от, як я, власне, це бачу, це краще декілька разів. Тобто це таке періодичне заняття, яке просто розслаблює. Тобто це екологічний такий спосіб розслабитися. Mm-hmm. Це, ну, не заміняє, будемо чесними, там, похід до психолога. Тому що якщо є якісь проблеми, краще звернутися там ціленаправленно. Але це може допомогти краще впізнати себе. Тобто, знаєте, арт-терапія, як на мене, це... підтримка сучасного тренду, підтримки свого психічного стану, тобто турботи про себе, і, ну, мені особисто це дуже подобається. От коли просто зараз казали про цей психологічний стан, я подумала, це те, що ми всі кажемо, там, побути з собою, зі своїми думками, в принципі, це виходить, да, під час? Так, так. А взагалі ви пробували не просто малювати, а займатися саме арт-терапією? Чи це, от, це тотожні поняття, чи вони різні? Бути художником і прийти на арт-терапію? Це, я б сказала, дуже різні поняття. Тому що, знаєте, дуже часто можна почути думку, ну, таку слова іноді кажуть, що там художник, коли малює, там відключає голову і все. Художник, коли малює, у нього там просто в голові математичні формули, куди, який колір, як за тоном, що підібрати, як за композицією побудувати. Тобто потім навіть ці нюанси глядач, він не помічає. Йому картина або подобається, або ні. Угу. А під час арт-терапії важливо лише те, що подобається, ну, от, особисто людині. Тобто важливо підібрати кольори і просто відключити голову. От зараз, до речі, спростували мімів, бо я думала, що це так, просто порив творчості і рука поїхала малювати. А можливо, була якась робота, яка вас найбільше вразила? От прийшла до вас людина і ви, вау, ну неочікувано, от саме на арт-терапії. Ви знаєте, до речі, часто так буває, і це буває за рахунок чого? Ми малюємо олією, як я вже казала. Олією є маса способів, варіантів, як працювати. Тобто можна працювати там мастихіном, це такою лопаткою накладати фарбу. Називається «Але вже гарно». Ангеліна, можливо, ти доповниш щось? Так, да, а ви поки дорозбирайте це запитання. Так, я тут, дерево. Якщо чесно, я коли малював, я повністю занурився в те, що я малював, тому що, ну, думав... Є різноманітні техніки, як можна працювати. І іноді, ну, навіть клієнти, ті, хто приходять перший раз малювати, дуже круті результати видають за рахунок того, що кожен обирає свою оригінальну техніку. І, ну, єдине, що я так керую, скажімо так, людина приходить, каже, я хочу там червоні кольори, я хочу пастельні, я хочу там тілесні. І я тут трошечки так втручаюся, тобто я на палітру вже кладу відтінки, які от, ну, 100% будуть між собою дуже гарно так виглядати. Тобто це єдина така частка контролю, далі людина себе відпускає і виходять, ну, просто неймовірні результати. І одного разу ви подумали, що ось таке я і створю сама, так? Чи були такі моменти, чи ні? Ну, ви знаєте, я коли дивлюся на роботи, ну, клієнтів, учнів, я вже відчуваю, що, ну, ось трошки, якщо я зуміла на це направити, тобто мені це так плекає моє трошки професійне его також мені з рахунок цього. Тобто ви надихнули, вважаєте, правильно? Чи є? Ну, так, трошки. І це, звісно, ну, приємно, що ти можеш людині допомогти створити щось дуже-дуже гарне. І людина вже сама включається, і вона сама розуміє, що вона може створювати просто, ну, неймовірні речі. А ви самі займаєтеся арт-терапією? Тобто ви, коли малюєте, ви так само повністю вже в космосі і все, так? Самостійно, чесно кажучи, останній раз це було у школі ще. Тобто я сама сходила, здається, це була така групова арт-терапія. Мені дуже сподобався цей процес, тобто, ну, я якось так помітила, що ага, таке є, дуже цікаво, там класно. Потім вже навчалася на художника, тобто я коли працюю, я думаю постійно, як, що, куди, як краще зробити.
А з арт-терапією знову зіткнулася вже от, ну, саме у роботі у студії. Скажіть, будь ласка, хто частіше ходить, чоловіки чи жінки? Частіше жінки, але чоловіки також приходять, дуже часто приходять парами. Парами? Так, ух, так. Ти. Тобто... Тобто за руку заводять, так? Ми сьогодні мали сюди прийти. Іноді чоловіки приводять жінок як на таке арт-побачення. Тобто у нас є така функція, називаємо це так, що ми влаштовуємо арт-побачення. Це вдвох малюють на великому форматі. Також картину афермацію чи щось там за референсами. Іноді люди змальовують якісь картинки, і вдвох це, ну, такий... Вони малюють одну картину чи малюють кожен різну? Взагалі ми пропонуємо одну. Тобто це, знаєте, як така перевірка перед сумісним ремонтом чи чимось таким, так. Я тут, знаєте, трішки розгулялася. Я вам скажу, я ніколи малювати не любила. Навіть на уроках, коли мені сумно, я не малювала. Ось, хоча були так, ну, сусідка по парті так само завжди робила. Проте ось ця крейда, чомусь вона мені так сподобалася, так затягнула. Ви саме створюєте, ну, крейдою арт-терапії, чи арт-терапія, хочу просто уточнити, різними видами фарби? Саме у нас... Так. Саме я працюю із олійними фарбами. Тобто, ага. Ну, сьогодні просто крейда – це один із таких також оптимальних матеріалів, тому що, ну, як ви казали, відчули, що вона така дуже приємна, дуже така спонукає розслабитися і створювати щось таке цікаве. Ви знаєте, ми сьогодні… Я отримала релакс зараз, особливо після нашого емоційного ефіру. Те, що відбувається з лаштунками, не завжди показується в кадрі. А зараз намалювала дерево, так проросла спокоєм. Ти проросла спокоєм, а я надіюся, що моє небо ніхто не побачить. Ані вже його показали в ефірі, тому ми ще раз дякуємо. Дякую за те, що ви нам розповіли, як можна отримати задоволення, малюючи навіть. Так, новий релакс ми для себе відкрили і сподіваємося, ви так само. Зараз перериваємося на невеличку рекламу, а з нами сьогодні... Була Анастасія Мірошніченко, художниця. Дякуємо вам ще раз, що ви завітали до нашої ранкової студії. Дякуємо вам за перегляд цього відео. Сподіваємося, як завжди, вас здивували. А щоб отримати ще більше позитиву, дивіться прямий ефір з 8 до 11. Не забувайте підписуватись на нас, ставити вподобайку та ставити дзвіночок, щоб нічого не пропустити.